У нас в гостях Ната из Ануки, обладательница E-Prize 2019 за альбом «Мозаика». Это, конечно, не он, но... Такой вопросик, пока тебя слушала, возник. Ната из Ануки — это как? Ну, Анука — это же не только Ната, правильно? А, кстати, давайте с этого начнем. Доброе утро. Привет. Добрый ранок. Добрый ранок. Мы тебя поздравляем, надеемся, ты чувствуешь эти волны. Я еще этот момент с премии несколько раз потом вспоминала, когда Ниночка Горынецка, врача из Дахи-Брахи, говорит тебе там... она говорит там на последняя буква А, первая буква О, потом говорит «Цеонука». А ты ее прям так жестко и говоришь «Онука». Ні, я кажу, що правильно, я сказала, просто не дочули. Я сказала, що правильно казати «Оніка». «Оніка», так, ну, тому ми що знаємо. Це був випадок, ну, якщо ви знаєте, коли мені вручали одну з там українських премій за відкриття, ще в 2015 році одна з таких дуже одіозних персон шоу-бізнесу прочитала «Онука» як «Оніка». І це був дуже такий, ну, саркастичний момент. Я експертна. Вийшла, да, і сказала «Онука». Ну, і ми дуже часто прикалуємося в гурті, що правильно тепер казати «Оніка». Ну, на жаль, так вийшло, що, коротше, мене не дочули, як завжди, і вийшов. І всі зараз кажуть «Оніка». Тут всі, хто дивляться зараз трансляцію, вже пишуть і передають тобі вітання, і вітання твоєму песику. Клас, дякую. І сьогодні з ним. Пів, дуже радий всіх бачити. А що це за порода? Джек Рассел Тер'єр. Такий спокійний. Він просто дуже розумний. Він, до речі, дуже любить музику. Дуже любить фортепіанну музику. Його улюблений композитор Дебюсі. Та ладно. Давайте, да. Давайте перевіримо. А ну, да, давайте. Він може заснути під Дебюсі. Щоб мені підказав, як правильно писати. О, Данило, не позорися. Дебюсі. От після Б що писати? Ю. А я... Дебас, получается. Ладно. Давай мы пока с тобой поговорим. Да. Я к тебе тоже подошел после оглашения, и ты сказала... И можно я это расскажу? Да. Ты сказала, что не считаешь свой альбом самым лучшим альбомом. Ну, пока ты думаешь, это знаменитая, легендарная самокритичность Наты. Ну, взагалі дуже важко оцінити щось своє, що ти робиш, і я чим далі, тим більше, до речі, в собі сумніваюся. І дуже часто буває так, що, ну, ти взагалі не можеш і якось відкидаєш те, що ти робиш. І, наприклад, до першого альбому я змогла дійти кілька місяців тому, можливо, навіть менше, за часом, щоб його послухати якось більш-менш тверезо і оцінити. І, ну, дійсно, він мені, ну, в принципі, сподобався. Я маю на увазі дебютний альбом «Онука». До «Мозаїки» я навіть не дохожу, я жодного разу його цілком не слухала, тільки коли слухала мастерінг фінальний в машині, і то, ну, чисто з технічної точки зору, тому що, ну, дуже і вкрай важко дійсно оцінювати те, що ти робиш, тому що, ну, здається інколи, що ти дуже далеко від себе відійшов, або навпаки, не в тому напрямі. Ну, коротше, з одного боку, ці сумніви, що є, я дуже радуюсь, що вони є, тому що коли сумнівів немає, мені здається, що артист зупинився. Ну, це до мене в першу чергу відноситься. Але от нещодавно ми були на гастролях, і в мене була якась така ніч прослуховування альбомів Tomato Joe's, і я прослухала їх 6 або 7 в нас було, і думаю, блін, яка класна музика. Це ж треба було так себе, ну, бити, ну, за те, що я там погано, ну, я там реально погано співаю, дуже багато де. Ти продовжуєш це робити зараз. Але, ну, інколи реально класні мелодії, думаю, ну, і пісні, аранжування, взагалі мовчу. Настя, When I Met You. When I Met You, це онука, до речі. Це улюблений трек мій з онуки. Да, мене просто один із улюблених в житті, абсолютно. Ну, коротше, інколи цікаво повернутися до себе там 5 років поспіль і проаналізувати, що ти робив, і такий думаєш, блін, а це, що я зараз роблю, гімно. Ну, коротше, і так постійно ти в такому складно перевороті коливань між тому, ну, що ти робиш, вірно чи ні, і, ну, коротше. Ну, це... А потім бабамси премія. Ну. Мені здається... Ну, да. Мені здається, що коли так себе, я навіть не знаю, коли так себе рецензуєш, то обов'язково треба мати якийсь
маяк, якийсь приклад, якийсь такий... Ну, в мене є маяк свій, це Женя, своєрідний фільтр, ну, Женя Філатов. Я йому дуже довіряю в тому плані, що ну, він точно мені не там, побоїться сказати, що погано, що добре, точно скаже, отака мелодія, оце класний ход, тут ти погано співаєш, ну... Тобто ми ніколи не сваримось через те, що він мені там може зробити зауваження якесь чисто там, ну, на вокал або мелодію, там, або навіть текст, або меседж, ну, тому що я знаю, що тут ми працюємо на результат вдвох. Точно так же я його реально там за аранжування інколи, ну, там, відлік ми робили десь місяць, він просто перероблював аранжування, йому кожного там дня казала, ну, оце не те, і там, поки ми дійшли до того, що це було те, це все треба було повиключати, я кажу, оце зараз те, і так вийшов відлік. Ну, тобто, він сам сумнівався, і, ну, щоб стільки ми переробляли треки, шукали, ну, не було. Ну, да, а залишили ну, там, дві коротше, доріжки. Ну, коротше, це все да, цікаво відбувається. Ну, але оскільки я ну, досить прискіплива людина і до інших, ну, і взагалі з дитинства так було, то ну, до себе прискіпливість має бути ну, ще більш потужна, подвійна, потрійна. І, коротше, мені здається, що ну, без самоаналізу дуже важко рухатися далі, і коли ти всім задоволений, це досить ну, так небезпечно для артиста. Слухай, я от хотіла про лайфи спитати. Угу. Я теж. Ви чи не єдиний гурт, з яким ми справді дружимо, а лайви ну, ви не виконували у нас в студії? Я знаю відповідь, але мені цікаво, що ти скажеш. Ну, у нас, я розумію таке питання, і, в принципі, це класно, коли можна там зіграти лайв там, під гітару там, або під фоно, якимось чином акустику зробити. Це цікаво зробити, ну, до речі, ми думали над тим, щоб дійсно підготувати якусь таку певну програму, перероблюючи і не втрачаючи того звучання, що є. Все ж таки, онука... Звучить так, як вона звучить. Ми ніколи не робимо скорочених складів, навіть якщо це європейські фестивалі або якісь там шоукейси. Ми завжди маємо 8 людей на сцені, це завжди наживо. Ми завжди все підключаємо. Зараз там у нас інструментів ще, напевно, подвоїлось чи потроїлося. Ми скоро випустимо лайв, що був у стереоплазі. Там можна буде класно все побачити, тому що ми його знімали дійсно з ракурсів гри музикантів, і він з музичної точки зору буде найбільш ілюструвати, як це саме відбувається. Дійсно буде таке враження, що ти і на сцені, і в залі. Тобто з музичної точки зору можна буде побачити. Ну, це дійсно така феєрія інструментів і живих, і народних, які досить важко підзвучувати наживо, але ми добилися вже того, що там інструменти деякі переробили. Тут знайшли саме ті мікрофони, які мають бути. І те, як зараз звучить онука, мені набагато більше подобається, наприклад, ніж наші там студійні версії, ну, в деякому плані. Тому що вживу от зараз група набула такого звучання, коли ми самі кайфуємо від того, що ми граємо, ми можемо трохи експериментувати, від того запалювати. І нині ми навіть більше не про виконання, а про якісь емоції вже думаємо. І це відчувається, особливо, коли це якийсь такий фідбек від публіки, нас це запалює. Ми там з дівчатами вже ставимо якісь там танці посеред якихось брейків. Ну, тобто, за інструментами це ж ну, не балет під там мінусовку. Ну, інколи там... Ну, коротше, бандурист сам собі там перед дзеркалом зі мною ставить якісь рухи, але ну, це все так досить комічно, музично і по-дебільному, ну, як все і відбувається, ну, в хорошому сенсі. Але, ну, мені здається, от саме це і залишає там людей небайдужими. Дуже часто на наші тури ходять люди, що там чули трек «Місто» і «Відлік», і все. А, ну, напевно, це найбільш такі поверхневі пісні, і якщо порівнювати навіть з «Мозаїкою», то є матеріал, що набагато важчий для ну, такого непідготовленого слухача. І мені здається, що саме оцей лайв, коли ти бачиш, як, що звучить, як все обігрується, і є тим от каналом сприйняття тої музики, що є, можливо, надскладна для такого загального музичного рівня. Я не кажу, що ми тут робимо там суперзаумну забубьонку, але, в принципі, якщо так порівняти там з тою музикою, що з першого разу заходить, все ж таки, мені здається, «Мозаїка» заходить там не з першого разу.
Ну, мені ще точно не зайшла, тому що я ще жодного разу не прослухала повністю. Чекаю, поки 5 років сплине. Жорстко. Ми завжди налаштовуємо і себе, і наших слухачів, людей, які слідкують за премією, і журі, щоб альбом, який буде обрано, це була музика, яка може вписатися в світовий контекст. Якось, uh-huh. якесь місце там собі знайти, щоб це не було так містечково. Навіть якщо нам тут всім здається, що це круто і найкрутіша штука, але оцей погляд збоку і це вписування в світовий контекст дуже важливе для цієї, ну і для ідеї цієї премії. От ваші дати. Tour dates. 12 квітня – Будапешт, 13 – Прага, 14 квітня – Берлін, потім Кьольн, Гаага, Камбург. Кожного дня нове місто. Боже, який я успішний. Травень – Стокгольм і 18 травня – Гельсінки. Красиво. Ну, що це за місця, де ви будете виступати? Бо у нас є такі групи, які відправляються в європейський тур. І це там декілька клубів, маленьких клубів в Польщі, там один для іммігрантів в Німеччині. Це теж круто. Це теж круто, так. Да. Але як буде виглядати ваш от, цей весняний тур Європи? Деякі дати в нас вже в тих місцях, що були. Це все зали великі, це десь там 800 тисяч місць. Найтакі цікавіші, напевно, деякі зали, в яких і міста, в яких ми ще не були, в Скандинавії ми ще жодного разу не були, взагалі ні на фестивалях, ні на сольниках. Це буде такий перший проба пера, якщо можна здається, так сказати. Скандинави у вас просто як свої. Будемо сподіватися, але цікавий був зал в Гаазі, в Голландії. Там такий дуже класний майданчик, і там є дві зали. Одна, типу, маленька, там десь на 400 людей, і інша велика – 900 тисяч. І першого разу ми 2 роки тому виступали в маленькій залі, і там така дуже сувора арт-директорка, їй там все одно, хто ми, що ми. І, ну, звісно, ми забукували малий зал, і ну, в день концерту ми дізнаємося, що у нас солдаут. І ну, було класно дивитися, як змінилося взагалі ставлення цієї людини, і вона принісла якусь там старовинну пляшку шампанського, тому що в них є така ну, класна традиція розпивати з артистами пляшку після концерту саме того виду шампанського, якщо в них солдаути, ну там невідомої, ну, наприклад, для них групи. Спеціальний сорт? Які вони... Ну, якийсь, да, от, який вони зберігають, це їхня традиція. Ну, і наступного разу вони забукували вже велику залу, і ми вже були от, у цій великій залі, також був солдаут, і там, ну, зручно, що приїжджають там з Бельгії, з Германії, наприклад, не тільки ж з Гааги приходять, і, ну, така своєрідна зустріч і української аудиторії, і нативної, десь 50 на 50 відбувається. Тобто зали це не маленькі, це не Генделі, і від того інколи хвилювання, звісно, таке досить серйозне, тому що одна справа зібрати тут зал, де знають і підспівують. Це теж важко. Буває. Це, буває так. Якщо ми побачимо там минулу осінь, то взагалі, ну, ну і на графік гастрольних артистів, ну це так досить печально. А от у вас були такі турдейці насичені до цього? Хто? Ну, ці от дати європейські так, виступів. Так, були, але ну, в принципі, був один європейський тур, що також був щільно, але там були трохи інші міста. Прикольно. Два були. 5 років назад ми про це лише мріяли, щоб у нас були такі артисти, ну, які я мріяла виступали. Про це взагалі, ну, ще з часів Tomato Joe's, мені здавалося, що навіть якщо мати корпоратив в Турції, це вже величезне щастя. Ну, і хотіла цього надзвичайно, ну, не хочу знецінити ні в якому разі свій попередній гурт і корпоратив в Турції, тому що це наша праця, і, ну, мені здається, що ми в свій час настільки високо задрали самі перед собою планку, що, ну, можливо, це і є стало тою планкою для майбутніх там мого і Павлового, Пашиного проєкту. Ну, мені здається, що це, ну, і на користь і мені, і Паші пішло, і, ну, Саша Олександр зі мною працює в проєкті, тому ми так розділилися. І мені здається, кожен найкраще вібрав з того, що було, і з того досвіду, і в своєї, з своїм новим баченням вже втілив в сольному якомусь проєкті. Я хочу поставити таке запитання. Вибачте, це дуже важливо. Я просто продовжити те, що я сказав. Справа в тому, що там один з учасників журі, який не розуміє української і російської мови, Грем Джексон, який з British Irish Institute of Modern Music,
написав свої коментарі про трійку лідерів, яких він обрав. І я думаю, що я вже можу сказати про це вголос. Він поставив вас на перше місце, на друге місце він поставив Loud, і на третє місце він поставив Джамала. І ви єдиний гурт, про який він і сказав, а його насправді ніхто не просив друкувати саме це. Він і сказав, що це світовий. Ну, от якщо б ви там десь звучали в іншому місці, він сказав, що це, от це той альбом, який, ну, я тобі пересилала, ти читала, да? Да. Просто ідея в тому, що він, ну, наголосив на тому, що з усього, що він послухав, шорт-ліста, це і є той альбом, який може... Алілуя, алілуя. Ну, коли знову будуть хотітися там повіситися через те, що там у нас погана музика, надійшли мені ще раз цей скріншот. Думаю. Я ось що хочу запитати. Я зрозумів про те, що Онука – це такий витвір, у тому числі і під час живого виступу. Але чи не хочеться тобі, як артисту, скоротити дистанцію між собою і слухачем? Бо коли виступає Онука, це, як правило, така велика сцена, вона висока, дистанція до слухачів, ну, значна. І... Та то ти не був в стереоплазі. Ні, ну я... Ну ти був, напевно, на концертах з оркестром. Ну і так? З оркестром, так. Ну, з оркестром дистанцію навряд чи можна зменшити, тому що все одно це якась така певна академічність, і це зала із сидячими місцями, і що, як ми зрозуміли, дуже велика проблема, це те, що відсутній в Києві і в Україні взагалі такий майданчик, де була би фан-зона і сидяча аудиторія, наприклад, для от так. Такого синкретичного явища, як Онука з оркестром, тому що велика кількість людей дійсно хоче танцювати, дуже часто це підіймається весь зал, а жінки, ну, білетерші бігають і просто кажуть: «Ану сіли! Ану сіли!» Ну, це було дуже часто, і, ну, або там дуже часто відбувається, що от, наш тур фінальний кінця 2018 року був восени і на початку зими, і це театри, в яких люди вимушені були сидіти в верхньому одягу і в шапках. Ну, тобто мені явно це, ну, холодно, тому що не опалюване приміщення, яке опалюється в день концерту. Ну, те, що ми там в костюмах, це, ну, ладно, це вже закалка із самого дитинства, мерзнути там на сцені все життя. Але те, що люди вимушені сидіти, ну, це реально повернення до якихось 90-х. То, ну, про дистанцію я, ну, розумію, про що ти питаєш. Але у нас, напевно, зараз такий трохи інший ракурс, ну, саме виступів і подачі музики. Я не уявляю, як от в рамках цих меседжів з нашим відео, яке є завжди, з нашим світлом, яке, знову ж таки, є завжди, зменшувати цю відстань і більше, я так розумію, взаємодіяти з публікою, ти маєш на увазі. Ну, з публікою ми зараз взаємодіємо за засобами таких більш запалюючих треків, які ми от в кінці граємо, це, ну, в принципі, така вже, ну, дійсно взаємодія, коли всі там встають, і я інколи так вже не соромлюся меседжі толкати, якщо можна так сказати. Ну, якщо порівняти це там із 15-16 роком, я дійсно досягла в цьому перемін і змінилася, і мені навіть від цього інколи, ну, я отримую задоволення від того, що маю можливість щось сказати, але все одно певна академічність існує, тому що я людина із таким академічним ставленням до того, як має виглядати саме от концерт групи Онука зараз. Якщо б це був діджей-сет якийсь, там, де я граю свої найулюбленіші пісні із використанням там семплів, синтезаторів і якісь там мої улюблені такі, ну, надто запальні треки, це можлива така взаємодія. Поки що так, як відбувається із духовою секцією, із цимбалістами, народними артистами, я бачу це так, але все одно вони надзвичайно виходять за рамки свого комфорту, за рамки взагалі, напевно, якихось етикетів поведінки такого роду музикантів, тому що вони там кричать, ставлять собі якісь певні танці, ну, реально вони запалюють. Інколи, коли я повертаюся назад і бачу, що там відбувається, то я не можу потім не либитися, тому що, ну, це так смішно і класно, і в нас є Коля, тромбоніст, який взагалі придумує партії, щоб кричати гоп там або гей, під що, ну, блін, звучить це як
я відчуваю, як це вульгарно зараз буде робити. Але, ну, якщо подивитися в лайві, як це відбувається, ну, це дійсно, якщо б я побачила з боку от своїх музикантів, я би подумала, блін, який класний колектив. Ну, тому що вони дійсно кайфують, і, ну, це ж неможливо там за гонорар сказати кайфуйте. Ну, це дійсно люди, що працюють за дуже жорстким розкладом в державних оркестрах і приїжджають на наші гастролі відриватися від того, що їм можна все на сцені, і це тільки сприймається із поощренням, і від того, мені здається, ще більше хочеться, ну, творити якусь таку певну свободу. Ну, це класно, я дуже пишаюся своїм гуртом, своєю командою. Ну, мені здається, що не я, ну, ти спитав спочатку Ната з онуки там, або, а ну, я розгубилася. Ну, да, що Ната і є онука, дійсно ми позиціонуємо як в пресі, наприклад, або на інтерв'ю. Я завжди відповідаю сама, тому що все ж таки це мій авторський проєкт, але в лайві онука – це гурт, це не проєкт. І це дійсно така група музикантів, однодумців. Я дуже пишаюся тим, що від початку онуки жодного музиканта не змінилося. Це дуже велика рідкість, коли 5 років ми гастролюємо дуже щільно. У нас ніхто дівчата не змінився. В тебе такі. Дівчата – це просто вогонь. Дарина і Маша – це велика частина шоу. Ну, також однодумці, тому що, ну, будь-який там щільний гастрольний графік або гонорар не можуть покрити, якщо у вас є якісь там трені в гурті. Мені здається, що неможливо втримати музикантів там підвищенням гонорару, наприклад, або якимось там заморськими гастролями. Ну, розуміння або є, або немає. І я дуже рада, що ми інколи можемо знайти компроміс, інколи дійсно, ну, це щастя творити з людьми, які розділяють твої ідеали, можуть, знову ж таки, бути на другому місці, все одно таки, ну, я є Ната Жищенко, але на сцені, мені здається, що в мене настільки надійний тил, і навіть з боку Євгена Філатова, Валерії Левицької, що є мозок, плечі, спина цього проєкту, в нас досить маленька команда менеджменту, це, ну, Валерія, і, ну, Женя – це арт-директор, як він любить казати, але останнім часом, ну, скоріше, саунд-продюсер, і все, ми втрьох займаємося, ну, менеджментом, а музикантів у нас дійсно багато, тому що духовий склад змінюється в залежності від гастролей, але колектив настільки дружний, і, ну, я дійсно пишаюся тим, що в мене такий крутий колектив із такими професійними музикантами, які після кожної гастролей дійсно вдячні через те, що є шанс пограти з нами. І, ну, якщо вдуматися, що там це музиканти дійсно заслужені артисти, і вони кайфують від того, що там інколи їм доходиться досить одноманітну музику грати, але все одно те, що обстановка настільки різна, це як дійсно відкриття якихось своїх абсолютно нових здібностей в зоні, що нібито на перший погляд некомфортна для музикантів такого жанру, але виходить, що музика не має цих меж комфорту. Женя був вже другий, да, чи третій рік поспіль в журі Євробачення нацвідбору. І ти, другий рік. І ти, я так розумію, що також слідкувала дуже пильно, вимушено за тим, що відбувається. Да. І в цьому році Євробачення було дуже скандальним. І врешті-решт нікого не вибрали, да. Як ти оцінюєш те, що сталося? Ну, і наскільки взагалі ми маємо цьому приділяти по-перше, увагу? По-перше, я думаю, що ми дійсно надто прискіпливо до цього ставимося. Чомусь ми настільки вважаємо цей конкурс авторитетним, настільки головним конкурсом музичним і політичним світу, що ставимо на нього якісь такі настільки завишені ставки, які в результаті, мені здається, ну, для більшості в світі людей взагалі не мають жодного значення. Ну, от якщо подивитися глобально на всіх фіналістів Євробачення, ну, не чутно в світовому музичному контексті не про жодного з них. Навіть Нетта, що перемогла минулого року з Ізраїлю, мені вона надзвичайно подобалася, але я жодного разу про неї більш не чула її релізів, тобто, можливо, ну, і звісно, в Ізраїлі, напевно, вона досить популярна, але в світовий контекст ця музика не випливає, як мені здається. Дійсно, момент дуже спорний,
є надзвичайно багато питань до організаторів, чому все це виявилося після того, як все відбулося. Дійсно, якщо є такий запит, це неодмінно і необхідно було 100% зробити до відбору, поставити жорсткі рамки і перевірити кожного артиста. Це по-перше. По-друге, цей конкурс, звісно, викрив питання, які болять суспільству. Це ж не... Це тригер, який просто спровокував відкриття цього нариву величезного і просто відкрив питання, що давно висять в суспільстві. І це знову-таки величезне питання до влади, як ми будемо вирішувати це питання. Те, що всі відриваються на артистах, мені здається, це неправильно. Тому що артисти в даному випадку, кожен має свою думку, своє право. Виходить так, що вони винні в усіх гріхах світу. І найбільше, що мене, наприклад, розчулює, що ті артисти, що вчора були герої нашого часу, герої українського шоу-бізнесу, вмить перетворюються на ворогів народу. Ну, це настільки швидко відбувається, а за мить це знову ж таки буде перетворено навпаки. Тобто оця конформність суспільства і маятникова така виборна тема, кого любити, кого хейтити, ну, це досить сумно. Але мені здається, що результат, те, що Україна відмовилася, в даному випадку найбільш об'єктивний. Ну, тому що жодному артисту, хто би міг поїхати, це, ну, я не заздрю, і мені здається, що в таких умовах дійсно краще відмовитися від цього. Але, як написав Ігор Панасов, що, можливо, треба було б нам замінити цей нацвідбор на якийсь такого ж рівня державний український музичний конкурс, який би відкривав нових артистів. І от це дійсно класна думка, тому що, можливо, не заради нацвідбору ми би відкривали нові імена з таким же шоу, з таким же потужним бекграундом і підтримкою від каналу, з такою трансляцією якісною, знову ж таки, із голосуванням глядачів, журі, там будь-яким іншим методом. Але це цікаво було б відкривати дійсно українські таланти широкому загалові. А просто змістити оцей... Існуючі конкурси, типу там «Голос країни» не виконують цієї ролі? Ну, там, по-перше, мені здається, не авторська музика. Я взагалі ці, ці конкурси, типу там X-Factor, Голос і так далі, я їх не дивлюся, але мені здається, що дуже часто приходять люди з харизмою і якимось своєрідним тембром, а виходять всі, співаючи однаково, нецікавий їм репертуар, і ну, потім це просто десятки людей, що стоять в черзі за якоюсь своєю авторською піснею, яка, знову ж таки, їх не знаходить. Ну, мені здається, що в артиста головне – це репертуар. Голос – це вторинне. Ну, це моя думка, можливо, може бути по-іншому, але ну, це фабрика, яка, на жаль, не дає, напевно, якогось якісного товару, хоча це дуже жорстко сказано. А як ти взагалі оцінюєш минулий рік в музиці українській? Ми там кількісно начебто прогресуємо, стільки релізів було, більше 400, якщо рахувати і EP, і LP. Якісно? Я так не можу сказати, ну, саме по минулому року, тому що не знаю, коли що видавалося, але бачачи, скільки турів провели наші артисти, із якими ми пересікалися, що ну, дійсно є попит на українську музику, досить багато зібраних солдаутів в артистів. Мене радує дуже Даха Браха, тому що нарешті цей гурт признано у нас. Боже, це ж скільки років треба було працювати на своє ім'я, щоб признали нарешті тут, і гурт міг дійсно зібрати великі майданчики. Це таке щастя, що артисти ну, повернулися додому в гарному сенсі цього слова. Це велика радість, що є аудиторія величезна, що підтримує таку також непросту музику, цінують, і ну, вони герої мого часу. Мені подобається Юко гурт надзвичайно. От якщо чесно, я відслухала деякі альбоми минулого року і можу сказати, що ну, я не слухаю таку електроніку, наприклад, ну, тому що я люблю досить специфічний і вузький її жанр, але те, як співає Юля і як це по-авторськи і наскільки молода є енергія в цій музиці, ну, це неможливо
не відчути. Це мене надзвичайно радує. Мені також подобається, якщо чесно, Альона Альона. І на премії я була вперше на виступі, і мені мені дуже сподобалася дійсно її енергія і от така харизма, яка навіть між треками відчувається, коли вона просто там кидає 2-3 фрази, і ти розумієш, блін, це повний образ, це як певний стендап взагалі своєрідний музичний. Ну, коли її спитали, представь музикантів, а вона менше секунди пройшло, і вона відповідає, на сольнику представлю. Це відповідь реально мене порвала, і взагалі така поведінка, все настільки комплексно в її образі. Це мені подобається. Багато гуртів, хто дійсно дуже класно працює, в кого є фідбек, але є безліч артистів, які, на жаль, мені здається, не можуть знайти свого слухача, навіть із тих, з ким я товаришую. І мені б дуже хотілося, щоб такого проєкту, як Алоїс, було багато концертів. Мені дуже шкода, що якимось чином зараз відбувається якесь таке затишчя, але Алла Вони наче будуть писатися знову з буду. Я сподіваюся, що це отримує резонанс, тому що бажаю Алі нереального успіху. Вона надзвичайно крутий сонграйтер, вокалістка і прекрасний музикант. Те ж саме можу сказати про... Sexy lady. Дуже скучили. Також про проєкт Інея. Це надзвичайно класна музика із надзвичайно такою... мені здається, що для них ніша є в українському шоу-бізнесі, яка пустує, і мені б хотілося, щоб вони її зайняли і були сприйняті. Але ми не можемо ігнорувати і інший пласт музики, який народжується в Україні, який набирає величезну популярність. 40 тисяч квитків зараз вже продано на YouTube, на Монатіка. Ні, я навіть не про Монатіка. Монатік це все-таки результат роботи індустрії, величезної Монатік команди, професіоналізму там і так далі. А я кажу про цих YouTube і ВКонтакті героїв, які збирають набагато більше зали, ніж... тисяч квитків. Це на Монатіка. Це Монатіка. Я вчора дізнався, що продано... Олімпійський він. Для нас, можливо, навіть якісь ноунейми, а для... потім ти бачиш ці концерти, скільки людей приходить, скільки переглядів. І це набагато більше, ніж у всіх, кого ти зараз перелічила, разом взятих. І ці люди, які півроку вже... в музиці, і навіть не можна сказати, що вони в музиці, а це щось інше. Мені здається, що це такий, взагалі дуже багато зараз тимчасового. Настільки багато всього, що ти споживаєш, те, що от зараз в горячій ротації, і це і кіно, і культура, і музика, але це наскільки швидко обирає якихось обертів певних, таким чином швидко і згасає. Мені здається, це такий музичний попкорн, яким можна подивитися, але потім ти хочеш запити це нормальною музикою. І я сподіваюся, що все ж таки... з віком всі приходять до більш такої гармонійної їжі. Якщо б в тебе в 13 років був Ютуб і відеокамера, що б ти туди викладала і записувала? Я хочу здохнути. Ми сьогодні в музичному плані присвятили програму бек-вокалам. Ставимо пісні там з цікавими бек-вокалами. Мені цікаво, от в мозаїці, як ви працювали з бек-вокалами, і дуже хочеться від тебе почути якусь рекомендацію, трек, який можна зараз поставити, щоб послухати ці бек-вокали? Є два треки. Перший – це трек «Голос», в якому приспів було записано із дитячим колективом «Зернятко». І мені хотілося досягти такого ефекту, типу, як у Pink Floyd «We don't need no education». Це така своєрідна типу алюзія на це була. І те, що це співає нове покоління, ми не німі, німі не ми, нас голос є, лунаєм. Це була певна алюзія на раби не ми, ми не раби. Я спочатку хотіла цю фразу використати, але мені здалося, що вона занадто в лоб і занадто така прив'язка є до більшовизму. І вирішила її трохи змінити. І таким чином записали ми дівчаток маленьких. Мені здається, що вони дуже класно в це... так ввійшли своїми тембрами, такими юнацькими, і ефект, якого я хотіла досягти, він досягнений. Це в приспіві треку «Голос» відчувається. А другий – це трек «Alone», найменш зацінений трек з альбому, напевно, людьми, але для мене, напевно, він такий один з вагомих. Мені дуже подобається те, що
Я вирішила поєднати в певній мірі український і англійський текст, і якщо повністю пісня йде англійською, і приспів йде англійською, і фраза «Why are we alone» – це фраза із відео Шінот О'Коннор, якщо ви пам'ятаєте її звернення до аудиторії, коли в неї була депресія і суїцидальні думки. І ну, це відео обійшло весь світ, і не могло нікого взагалі залишити байдужим, і я вирішила «Why are we alone, what did we do?» Це фраза того, що вона от в якийсь момент просто викрикує. З цього зробити приспів, присвятити всім людям публічним, що надзвичайно нещасні. І от нещодавний знову з Кейт Флінтом випадок просто кричащий. Знову це підтверджує, наскільки, здається, ну, зіркове життя може бути дійсно трагічним. І наскільки людина може бути спустошеною, нещасною і одинокою, коли її люблять стільки сердець в світі. Цей нонсенс інколи не вкладається в розуміння людей, що не пов'язані з публічністю і ніколи цього не зрозуміють, не війшовши в цю річку. І в кінці є фраза українською, які переплітаються з англійським текстом, і виходить такий своєрідний рефрен, що є певним продовженням цієї пісні, і отут бек-вокал вже стає, ну, типу, лідуючою мелодією, і ми на лайві співаємо це вдвох із Дариною, виходить, що я співаю англійською, вона співає українською, і ці дві нібито від себе від'єднані мелодії стають єдиним цілом, створюючи єдине англійсько-українське полотно. Мені взагалі зараз дуже подобається прийом, коли англійська з українською поєднується в певній мірі однаково. Це взагалі така теорія, що була досить щільно раніше використана в японській популярній музиці, там, де вони, наприклад, куплети робили там японською, але приспіви і якісь такі, ну, лінії важливі робили англійською. І мені здається, що в українській це було б також класно робити, наприклад, та ж сама пісня «Boombox», «Стяги на стяги», там де «What are we gonna do?», ну, оця фраза, вона ж також настільки була, ну, класно в це вплетена, чомусь, ну, цим шляхом не пішов український неймінг, але мені здається, що це незаслужено забуто. Я хотів сказати, що я такого спокійного Джек Рассел Трірера ніколи. Так ти була права, це Дебюсі. Так ви ж тільки що Дебюсі йому в наушники ставили. Цю... Весь цей час Дебюсі грав. Він аналізує музичну форму. Зараз буду писати реферат. Ната, дякуємо, що ти заскочила разом з цією чудовою істотою. І вітаємо ще раз вітаємо онука і всю команду. Гурт, всім привіт. Дуже дякую.